Комп'ютери, добро чи зло, без сумнівів, у кожного сьогодні є який-небудь комп'ютер. Вони стали невід'ємною частиною нашого життя. Але вони приносять більше добра чи шкоди. Одна із головних переваг це час, який ми зберігаємо, використовуючи комп'ютер. Працівники можуть виконувати свою роботу швидше а учні можуть знайти необхідну інформацію онлайн. Більше того, комп'ютери можуть бути освітніми та розважальними. Із самого раннього віку діти можуть отримати основні навички роботи з комп'ютером за допомогою програм, у яких можна вчитися малювати та грати. Ці знання стануть їм у пригоді в майбутньому. Та, незважаючи на це, у використанні комп'ютерів є і негативні аспекти. Перш за все, комп'ютери можуть спричинити проблеми зі здоров'ям та привести до проблеми з зором. Безкінечні години, проведені перед екраном комп'ютера, можуть спричинити головні болі, які є серйозним побічним ефектом. Підсумовуючи усе вище сказане, здається, що комп'ютери є обов'язковими у світі. Що швидко розвивається та рухається вперед. Однак ми не повинні проводити увесь день, сидячи перед екраном комп'ютера.